Звалити та розпиляти. На Буковині пройшли змагання лісорубів. 13 учасників вправлялися з пилками та сокирами на швидкість, як усе було, бачила Ольга Паламарюк. Миколі лише 19. Він щойно закінчив лісовий технікум та вже на рівні з дорослими працює з бензопилою. Мріє стати майстром лісу. Для початку взагалі це треба любити. Якщо людина не хоче, її спеціально не научиш. Це потрібно так, проходити навики, практика, основна практика. Сьогодні Микола – наймолодший учасник змагань. Разом зі ще дюжиною лісівників бореться за звання кращого в області. Та перш ніж лісоруби розпочнуть роботу, мають пройти інструктаж із техніки безпеки. Дуже прошу, врахуйте моменти, що стосується спецодягу, що стосується вашої екіпіровки, що стосується правильності заведення бензомоторної пилки. Перша вправа найскладніша. Лісоруб має за 3 хвилини завалити 25-метрове дерево. Тут враховується все – сантиметри нерівності пня і навіть кут падіння стовбура. Там малий рішок. Перший параметр – це є підпилок, другий параметр – це основний ріс, і третій параметр – заключний – це є недопилок. Міліметри на цих параметрах, якщо вдаватись подробиці, да, і градуси вирішують далі все. І крім того, вирішують основне – це точність падіння дерева. Далі – робота суддів. Вони підраховують бали та записують їх на спеціальну дошку. Кілька хвилин перерва і знову до роботи. Тепер лісоруб якнайшвидше має змонтувати ланцюг бензопили. Прошу! Це лише на перший погляд, здається, легко, кажуть лісоруби. Аби правильно поводитися із бензопилою та сокирою, знадобиться не один місяць. Бензопила, ну, я говорю, саме менша, ну, та як 361, ну, він важить біля 6 кілограмів, 7-6. От просто бери, бо ти не робив нічого, бери в руки і поноси цілий день. А бери ще пороби, знає, якщо жара, і ще від пили йде жара. Підготовкою учасників судді змагань задоволені, мовляв, уже бачать потенційних чемпіонів. Припливу молоді особливо немає, тому ми сподіваємося, що такі змагання будуть сприяти популяризації і обміну досвідом між собою, між вальниками лісу. Аби бути кращим, треба також найшвидше розпиляти колоду та обрізати умовні гілки. Найвправніший майстер за результатами здобутих балів поїде на всеукраїнське змагання. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.